Киеве обнародовали стратегию публичной дипломатии крымских татар. По словам первого заместителя министра информационной политики Украины Эмини Джипар, основная цель – поднять уровень осведомленности международного сообщества об истории, культуре и положению крымских татар на полуострове. Член постоянного форума ООН по делам коренных народов Оливер Лоде заявил, что Россия демонстрирует полное пренебрежение к правам коренных народов. Тут є три ключові задачі: консолідація кримськотатарського суспільства навколо того розуміння, хто ми такі є, яка наша історія, консолідація українського суспільства навколо цієї ідеї, що для України це є нагода демократичної практики, і доведення всьому світу, що Україна сьогодні це вже інша країна, ніж була 10 років тому, що вона має право приєднатися до сім'ї цивілізованих країн. Це так само збільшення рівня поінформованості міжнародної спільноти про корінний народ, кримськотатарський народ. І це активна боротьба проти зусиль російської пропаганди щодо делегітимізації статусу кримських татар як корінного народу Криму та України. Дать такой реальный практический вклад в реализацию индивидуальных и коллективных прав крымских татар как коренного народа Крыма и Украины. И делать это в соответствии с принципами Декларации ООН по вопросам коренных народов. Этот документ, он должен систематизировать и должен способствовать тому, чтобы внешняя политика или публичная политика крымско-татарского народа в лице Меджлиса крымско-татарского народа или общественных организаций должна быть целенаправленной, должна быть системной и должна четко по определенным этапам видеть какие-то промежуточные результаты для того, чтобы можно было дальше наращивать свою деятельность.